У Кам'янському пройшов чемпіонат області з шашок серед дітей. Це перші відкриті змагання у 2021 році. Баталії на біло-чорних дошках відбулись на базі Центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Участь у турнірі взяли діти до 10 років. На чемпіонат із шашок до Кам'янського приїхали діти з Дніпра, Кривого Рогу, а також Петриківського та Апостолівського районів. Всім учасникам не більше 10 років. Змагання такого рівня в Кам'янському для мене особисто не є випадковістю. Ми дійсно достойні і на організаційному високому рівні приймаємо такі змагання. Я бажаю нашим учасникам перемоги. Сьогодні будуть визначені переможці, які будуть представляти нашу Дніпропетровську область на всеукраїнських змаганнях. Президент Федерації шашок Кам'янського каже, міське управління молоді та спорту всіляко підтримує шашистів. В нашому місті достатньо велике кількість дітей займаються даним видом спорту, і відсюди, звісно, і високі результати, які показують спортсмени нашого міста. Це і чемпіонати області, і от буквально зовсім недавно пройшовши чемпіонат області по шашкам 64, показав, що Кам'янський є лідером шашечного спорту в нашому регіоні із 36 медалей. Наші спортсмени на чаті області буквально от неділю назад завоювали 26 наград. Центр позашкільної роботи та дитячої творчості лише нещодавно став майданчиком для проведення шашкових чемпіонатів та підготовчих занять. В Центрі позашкільної роботи та дитячої творчості гурток шашки працює вперше з цього навчального року. Ми дуже раді, діток ходить багато, ми вітаємо їх на чемпіонаті і бажаємо перемоги. Обласний шашковий чемпіонат триватиме до кінця лютого. Тоді і підіб'ють підсумки та визначать переможців. Краще отримують грамоти та медалі. Наталія Іванова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».